вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні розмовлятимемо про програму «Прозоро». Розповість нам про всі деталі системи публічних закупівель Валентин Волошин, координатор Центру компетенцій Закарпатської області. Мої вітання. В першу чергу розкажіть, що це за центр компетенцій, власне, які обов'язки? Центри компетенцій в областях «Прозоро», вони створені в рамках, за ініціативи і за підтримки Transparency International, це українське представництво міжнародної організації, яка, власне, створила свого часу систему «Прозоро», потім передала державі, державному підприємству, яке тепер так і називається «Прозоро». Але ці центри компетенцій у 12 наразі областях, вони є за межами державного підприємства. І їхня головна задача – це не шукати блохи, а це десь допомогти, десь проінформувати і головним чином навчити тих, хто на місцях приймає участь у публічних закупівлях. Як замовників, як учасників, так і немаловажно активних громадян, які хочуть просто на якомусь етапі перевірити, чи побачити, чи підказати, чи просто бути поінформованими. Реально це квітень місяць, це початок роботи. Був березень ще підготовчий, де практично півмісяця ми інтенсивно вчилися в Київській школі економіки з питань публічних закупівель. І наразі в кожній області це одна людина, в Закарпатті це я. Існує сторінка у Фейсбуку, на яку я реагую там година в годину. Вона називається «Закупівлі Закарпаття». Існує електронна пошта, існують мобільні телефони для цього визначені. Власне, цього більш ніж достатньо. З прикладів, недавно звернулася, я до цього прикладу ще буду повертатися, недавно звернулася управління соціального захисту, яким від департаменту молоді спорту передали задачу організувати, закупити фактично дитячий відпочинок для дітей з особливими потребами. Вони цього раніше не робили, чого їм передали з одного департаменту в другий, це велике питання. Але їхні колеги в інших областях цим займаються давніше. І тому фактично вони переконсультувалися в іншій області, просто звернулися уточнити ті чи інші моменти. Система «Прозоро». Розкажіть про переваги нововведення і, власне, можливо, про недопрацювання, які є, якщо такі є, Нововведення, в принципі, в організаціях, в державах можуть бути або тому, що хтось придумав щось краще і ми міняємо добре на краще, або тому, що щось йшло зовсім погано, і треба було терміново щось міняти. Як ви думаєте, у нас яка ситуація була? У нас гроші в Україні просто розчинялися в повітрі. І, власне кажучи, чому я так здалеку починаю? Тому що це визначає весь перебіг подій довкола «Прозоро». Треба було терміново щось робити. І фактично ми маємо гарну, струнку, діючу систему, яку 3 роки розробляли. Розробляли із застосуванням кращого досвіду. І, звичайно, в кожній країні є свої нюанси. Тобто існують дірки, якими користуються інколи добросовісно, інколи недобросовісно. Але ми чекаємо зараз в квітні, воно трохи затяглося, напевно, вже буде в травні, тому що були поправки антимонопольного комітету, зміни до законодавства, і деякі речі, деякі дірки просто закриються. Наприклад, якщо мова йшла про допорогові закупівлі, насправді достатньо було опублікувати, якщо у вас була неконкурентна процедура просто вибору одноосібного переможця без конкурсу, ви просто декларували, ми заключили угоду. Станом на сьогодні цю угоду саму не обов'язково публікувати. В тому проєкті, який пропонується, я думаю, що ця позиція пройде, публікація самої угоди буде обов'язковою. І, це повинно упрозорити процес. Тобто механізм будується не так, щоб когось наказати краще і ефективніше. Механізм будується так, щоб побудувати правила, при яких не хочеться більшості людей йти на порушення закону. Одна з переваг «Прозоро» – економія бюджетних коштів. Чи володієте інформацією, які райони, міста обласних значень найактивніше і найкраще користуються системою «Прозоро»? Говорити про активність, пасивність, там, свідомість – це була тема 2016 року. Коли у нас в квітні ми завели
обов'язковість проведення торгів через Прозоро для однієї категорії вущої, потім з серпня для іншої. Да? Тобто можна було говорити, хтось зайшов, хтось не зайшов. Наразі всі зайшли. Всі, хто має по закону це робити, вони всі торгуються в 2017 році. Інше питання, який рівень конкуренції. У нас один з найгірших показників в Україні, в Закарпатті. Середній показник конкуренції десь заледве перетягує 2. Тобто, якщо взяти всі торги, які були, то в середньому у нас там 2 з сотими учасники, бажаючих щось продати, да, вони подаються на ці торги. Подекуди це сягає 3. Ну, теорія каже, що між 2 і 3. Дехто з науковців каже, що 2 – це ефективніше витрачання коштів, 3 – це, типу, кращий вибір по ціні. Ну, от у нас, на жаль, між 2 і 3 в тій нижчій частині. Ну, в цьому є багато логічних пояснень. Регіон порівняно невеликий. Дуже часто брали і досі беруть участь по багатьом позиціям фірми, які не з регіону. Тобто, фактично, це лідери національні. І ясно, що якщо до вас на торги йде національний лідер, то з ним змагатися приходить інший національний лідер. Тобто, ну, але все-таки можна говорити про те, що цей індекс можна було підвищувати. Дуже багато підприємців, і це, я вважаю, одна з кількох найбільших бід Закарпаття. Дуже багато підприємців просто не хочуть постачати товар по публічним закупівлям. От нам це не треба. Там якісь свої шахермахери вони вважають, там якісь є прибиті постачальники, там якісь є інші нюанси, нам там нічого робити, все одно нічого не виграємо і так далі. Але насправді це, ну, це цікавий ринок, він просто інакше діє. І оце один з напрямів нашої роботи, до речі. Переконувати підприємців заходити, брати участь, подаватись і так далі. Ну, а зараз пропоную переглянути коментарі високопосадовців. І, звичайно, як в різних системах є ще багато недоліків у цій системі. Вона дуже хороша, ця система, на послугу, але на капітальні ремонти, на різні види ремонтів вона ще трошки недосконала. Так як показують приклади, а служба наша має багато вже таких прикладів, тому що на цей сьогоднішній момент ми багато тендерних процедур провели по системі Прозоро. Беруть участь у цих тендерних процедурах досить недобросовісні учасники, які стараються намагаються опустити ціну і потім починають торгуватися із іншими подрядчиками, перепродавати ці тендерні процедури. І, звичайно, це вносить такий колапс у цю ситуацію. Тому ми заставляємося у критерії, які виставляємо до переможця, щоб не тільки була ціна, а там і різні інші якості. 19 хворих на всю область. Ну, перших, міністерство винувато, не закупило. Друге, фірми, які конкурують, ну це не можна при таких. Людина без цього помирає. Значить, ну, одна і так померла, поки швидко не попросили, дайте в долг, дайте взайми, дайте в то, дайте все. Тих знайшли. Я їм сказав і ласкові слова, і всі, що я знаю з ненормативної лексики. Я кажу, ви маєте совість, чи ви не маєте совість? За що ви боретесь? Що можна на 18 хворих заробити? Нагадую, ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні ми розмовляємо з Валентином Волошиним, координатором Центру компетенцій «Прозоро» в Закарпатській області. Пане Валентине, як прокоментуєте вищесказане? Бувають недобросовісні учасники. Ми поміняли систему, ми розвалили систему, в якій багато кралося, а організації залишилися. І ми не можемо заборонити організаціям, які працювали нечесно і непрозоро, не подаватися зараз. Вони так само подаються. Когось викривають, ловлять, банкрутують, там сажають, не знаю. Але організації працюють в цілому. Може, хтось по-чесному працює. Тому недобросовісна інформація подається. Але, знову ж таки, це питання, я вважаю, неосвіченості або недостатньої освіченості посадових осіб-замовників. Тому що реально на сьогоднішній момент в тендерній документації можна прописати все.
Інше питання, що в 90% випадків, коли ти дивишся на тендерну документацію, яку викинув замовник, вона просто злизана з якоїсь типової, прописаний там самий мінімум, що їм треба, і фактично більшість переваг, які в них є, деталізувати, уточнити, вони просто туди не лізуть. Ви можете настільки специфічно подати те, що ви хочете купити, що вам не можна буде вправо вліво вискочити. Єдине, чого заборонено робити, це вказувати конкретні торгові марки. Навіть вказувати їх можна, але треба писати, що або еквівалент. І все. Ви можете написати Renault Duster хочу купити, або еквівалент. І все, вам подаються, вже ви розглядаєте різні варіанти. Інше питання, що попадаються і не зовсім добросовісні замовники. Існують дві можливості, а саме в відкритих торгах і допорогових закупівлях до 30% ваги можуть мати нецінові так звані фактори, а у процедурі конкурентного діалога, цікаві, але, на жаль, мало використовані поки що, до 50% від ваги всіх факторів можуть мати нецінові фактори. І, власне, якраз тому я хотів ще раз згадати дівчат, які закуповують відпочинок для дітей з особливими потребами, тому що вони взяли і всі ці 30% використали. І вони, крім ціни, прописали додаткові бали. Якщо там є такі-то норми, такі-то зручності, наприклад, там басейн на території, да? Чи їх додаткові бали. Якщо є там така-то невелика відстань до водойми, там чи їх прописали додаткові бали. Якщо є такі, сякі, пандуси, одне, друге, третє, п'яте, фактично всі 30% були детально розписані. І ви не можете вже просто прийти і сказати, я даю самий дешевий, бо я десь там за 100 кілометрів від моря, але я вважаюся морський табір. Тому що вам треба відповідати певним вимогам. Ці нецінові фактори може використовувати кожен. Ну, але ще раз, не школовані, можливо, дезінформовані деколи, ну, а деколи, можливо, і з якимись там не зовсім прозорими намірами, замовники не прописують ті деталі, ті нецінові фактори, які можуть бути. Ну, а депутати, громадські активісти переконані, що чиновники намагаються обходити тендерні процедури. І шляхів для цього маса. Вони взяли і Капушанську розділили на дві частини. Від Петефі до Новака і від Новака до Білочки. І що вийшло? На одну частину 1 мільйон 499 тисяч і на іншу частину там мільйон з лишнім. Тобто вирішили, що вони будуть саме хитрі і розумні і обійдуть тендерне законодавство. Але забули, що є стаття 5 закону відповідного, яка забороняє цілісний об'єкт ділити на дві частини. У Мукачівській міській раді, наскільки мені відомо, що хоча в цілому обсяг закупівель, проведених через Прозоро, є більший, ніж в Ужгороді, але на один із запитів ми отримали відповідь, що це йде проста маніпуляція з цифрами, що публікується виключно звіти, а самі закупівлі не проводяться через Прозоро. Тобто понад 50 тисяч, згідно закону про публічні закупівлі, закупівля не може не проводитися через Прозоро, але обов'язково йде публікування звіту про цю закупівлю у системі Прозоро. Хто переможець, за яку суму переміг. Тому по Мукачівській міській раді ситуація гірша, ну набагато гірша, ніж по Ужгороду. Публікується виключно звіти, а закупівлі не проводяться. Щось я бачив, що за 9 місяців 2016 року тільки на 100 тисяч було прямо закупівлі. По Ужгороду ця цифра декілька мільйонів, десь до 2 мільйонів гривень. Тобто ще гірша ситуація по Мукачеві. Що скажете з цього приводу? З чого все починалося? Ми чим швидше терміново розвалювали злодійську систему закупівель, там, з тендерними палатами, з якимись там юридичними обслуговуваннями, якісь гроші ходили не туди, не сюди, і вибудовували нову. Вона народилася з третьої спроби, тому що була своя модель активістів Майдану, яка була потім доповнена моделлю активістів грузинських, які в себе запровадили. І вони досі десь в колі тих, хто допомагає удосконалити систему. І система зайшла, з'явилася і почалася робота. Система вдосконалюється практично кожен місяць. Там, де це не вимагає законодавчих змін, на етапі програмного забезпечення, на етапі взаємодії між майданчиками, постійно йдуть якісь новини. Тому схеми, дірки є, але вони закриваються, прикриваються дуже оперативно. Наприклад, якщо ви подивитеся,
для тих, хто в матеріалі, хто займається, замовники знають, що практично кожен тиждень є то чи інший роз'яснюючий лист або з Мінекономрозвитку, з департаменту закупівель з Києва, або з антимонопольного комітету. Зараз включиться активно Держаудитслужба, я впевнений. Дуже багато роблять самі майданчики, тобто ті формати, сайти, простіше кажучи, через які учасник і замовник заходять в систему. Бо, ну, власне, в Прозоро не можна зайти як такий. Система вибудована таким чином, що Прозоро як система – це велика база даних. Класна, досконала, огромна, швидка. Але ви, коли ви хочете торгуватись, ви повинні зареєструватись на одному з уповноважених майданчиків. Кожен з цих майданчиків – це окремий суб'єкт підприємництва. Це, він повинен відповідати певним критеріям. Якщо він відповідає критеріям, він уповноважується і через нього можна працювати. Як на допорогових закупівлях, так і на відкритих торгах. І підприємець заходить через нього, і замовник через нього оголошує торги. Інше питання, що коли ви оголошуєте торги через свій майданчик, автоматично їх бачать всі учасники всіх інших майданчиків. І це задача Прозоро. Прозоро цю інформацію зберігає. Антимонопольний комітет, власне, один із їхніх обов'язків – це контроль тендерних процедур. Як проаналізуєте роботу? Щодо антимонопольного, роль антимонопольного дуже важлива, тому що він фактично має і практикує викривати змови, іншу недобросовісну конкуренцію. На жаль, він не займається напряму питанням, яке ж це слово забув, наскільки реальна ціна, так? Тобто він не уповноважений. Це може робити, напевно, Держаудитслужба, як тільки дадуть ці відповідні повноваження, бо наразі в неї рекомендаційні. Це могли би робити або інформацію для цього постачати торгові палати. Наразі торгові палати обмежуються лише виданням довідок, якщо відбулися ринкові зміни, з якою учасник, який виграв, переможець, іде потім до замовника і каже: дивися, у мене справка з торгово-промислової, ми зараз з тобою після торгів вже піднімемо ціну на 10%. Є така можливість, і нею користуються всі, хто має на це підстави. Наскільки вони вже, ті підстави, вагомі, це вже інше питання, це вже знову ж таки мав би вирішувати антимонопольний. Але є цікаві знахідки в самого антимонопольного. Деколи по, напевно, впевненості у своїй, в своєму успіхові, учасники виступають у змові, і деколи це просто видно по тому, як складені документи, одинакові. Деколи навіть путають підписи. Тобто є два документи від двох учасників, там пропозиція там Іванова, пропозиція Петрова, да? А підписи внизу і печатки тоді ще раніше були перепутані. Да? Петров підписався на документах Іванова, Є такі курйозні випадки. Тобто це спішка, всі з тим щось роблять. І тоді антимонопольний дає цьому чітку оцінку. Наразі нема, ще є цікава така новація, про яку деколи люди питають, так званий чорний список. Формально його ще немає, але дискусія чим далі, тим активніша. І цілком можливо, що навіть ще до кінця року з'явиться щось, але цього обіцяти ніхто не може, з'явиться щось на зразок чорного списку. Тобто суб'єкти підприємництва, які були зловлені на якомусь недобросовісному поступку, і вони попадають в цей список, там це може бути як в хокеї, да, терміном якимось, там на рік, на два, на три. І вони не мають права приймати участь у процедурі закупівлі. Це було б цікаво, хоча до кінця проблему не вирішить. Чи можете навести найпоширеніші приклади порушення тендерних процедур в Закарпатській області? Це різні форми недобросовісної конкуренції. Змови, про які я вже казав раніше, які приводять до того, що ціна, в принципі, не падає. Більше того, може впасти якість. Інше поширене явище – це коли, на сьогоднішній момент, це коли, знову ж таки, згадана мною ситуація, коли виготовляються якимось чином документи, які обґрунтовують ваше право на підвищення ціни. Тобто ви заходите завідомо із низькою пропозицією, чим перемагаєте своїх конкурентів, і потім ви автоматично зразу, маючи попередню домовленість чи не маючи попередню домовленість, автоматично зразу якнайшвидше піднімаєте ціну постачання настільки, наскільки це можливо. А як таке може бути, якщо є? Знову ж таки, якщо є угода, то ви виграли з нею, але якщо у вас є довідка із відповідної організації ВІСНИК, Держзовнішінформ чи Торгово-промислова палата про те, що на ринку відбулися певні зміни і ціна зросла,
суттєво, то ви з цією довідкою йдете і піднімаєте питання про те, що давай ми поміняємо ціну закупівлі. Тому, наприклад, от вчора для мене незрозуміла річ появилася, не вчора, на днях, коли з'явився, не пам'ятаю зараз, у котрому відділі освіти районному, хек по 44 гривні, переможця, точно буде підвищення ціни. З'явилося масло, не спред, масло по 50 гривень за кілограм. Я б теж з вами взяв, пішов в магазин і купив собі, правда, хека по 44 і масло по 50. Ну, якби вони мені сподобались на зовнішній вигляд. Тобто ці речі після торгові, вони часто використовуються. Але тут важливо дуже акцентувати на іншому. Ми говоримо про порушення, які є, але нам треба говорити про, а які ж вони стали порівняно з тим, що було. Тобто, коли з'явилася система публічних закупівлі, закон про публічні закупівлі замість закону про державні закупівлі, масштаб, наглість і всеохопленість цього всього процесу, вони просто впали, згорнулися. Тобто зараз є подекуди місцеві самовпевнені товариші, будемо так говорити, можливо, в якихось зв'язках, які поки що не доведені, да, з чиновниками, які десь іще щось там косять. В більшості своїй просто припинена ця практика. І це дуже важливо. Ну, ясно, що Київ менше заглядає в області, але згадайте київську ситуацію із закупівлею автомобілів для поліції. Як перевірити, куди чиновники витрачають кошти? У мене точно будуть щомісяця тренінги для замовників, для учасників, для громадських активістів. Перша спроба з громадськими активістами, де я буду говорити про ці інструменти, вона буде вже в цю суботу в Ужгороді в Кактусі, там, де колись збирався громадський конвент в часи революції. Там в них ззаду є такий гарний, тихий зал спокійний, ми можемо поговорити і на екрані подивитися з приєднанням до інтернету про всі ці деталі. Тому теоретично, хто хоче, може на 11 годину, десь з 11 до 15 години в Кактусі ми проведемо таку зустріч. Там краще зрозуміємо, про що говорити далі наступних. Але ці зустрічі будуть регулярними, мінімум до кінця року. Контролює хід відносно нової системи антимонопольний комітет, громадські активісти, депутати. А що знають про прозоро пересічні закарпатці? Ви знаєте про систему прозоро тендерних закупівель, якщо так? Я нічого не знаю про це. Не знаєте? Не цікаво? Ні, абсолютно. Зовсім. У нас дуже прозоро сюди. Ну, але знаєте взагалі про цю систему? Цікавитися, дивитися, де знаєте? Мимольотом так. Буває дивлюся, буває не дивлюся. Всюди по блату, всюди знаєте, як то все робить. Ой, от насчет этого я вам нічого не можу сказати. Вибачте. Ні, не знаємо. Не знаєте взагалі, що це таке? Ні, не знаємо. Ваші поради для жителів. Як дізнатися, куди чиновники витрачають бюджетні кошти? Я, наприклад, користуюся, і це досить легко, ви можете просто погуглити в інтернеті. Існують так звані боти, які для вас вибирають інформацію за фільтрами. Я користуюсь ботом в месенджері, в Фейсбуку фактично, і Телеграм-ботом, який, до речі, розробили закарпатські хлопці. І ставлю фільтр, що мене цікавлять лише торги по Закарпатській області, інколи ще ставлю фільтр, мене цікавлять там торги там, не меншою сумою, ніж там, да? Там 10 чи 20 тисяч. Але фільтри можуть бути і інші. І мені просто приходить та інформація, яка мені цікава. Тобто в мене там фактично всі торги, які оголошуються в Закарпатті, вони приходять до мене онлайн. Це може бути будь-хто. Для цього не треба не мати ні резинку Прозоро, ні там доступ якийсь, ні паролі, нічого. Далі. Transparency International зробила зараз дуже важливу штуку, яка називається Дозорро. Да? Від слова Дозор. Фактично, це інтегрований модуль, де ви можете писати відгуки, коментувати, скаржитися. Чим швидше громадськість почне активно використовувати цей інструмент, тим швидше на базі цього інструменту можна побудувати щось типу рейтингів. Існує другий набір сайтів, це рейтинги тих чи інших закупівель. Вони всі використовують дані з відкритих реєстрів. Існують сайти YouControl, це цікавий сайт, цікавий портал з даними. Ви можете отримати там багато інформації про засновників підприємства, про зв'язки між ними і іншими. Щиро вдячні за корисні поради, надіюсь, вони стануть в нагоді для наших телеглядачів. Ну, а я прощаюся з вами, залишайтесь на телеканалі М-Студіо.